Новина, маємо чим пишатися, тому що 25-річний військовий ветеран з Львівщини Михайло Панчишин переміг у шоу «Голос країни». Він переміг з авторською піснею, присвяченою його побратимам. 25-річний ветеран з Львівщини Панчишин виконав авторську пісню «Невідомий солдат», яку присвятив своїм побратимам. Фінал шоу «Голос країни 13» відбувся у неділю 29 жовтня. Пісня, яку Михайло Панчишин присвятив побратимам, принесла йому перемогу. Нагадаю, що тренером переможця був Артем Пивоваров. І дуже знаково, що цього року у суперфіналі з Михайлом змагався ще один ветеран ЗСУ Юрій Городецький. Колись командир мені сказав: «Мішань, зроби так, щоб про нас не забули». І для мене це найголовніше. Я ветеран війни, я не прийшов сюди показати, який я крутий співак, я прийшов сюди славити наших ЗСУ. І треба сказати, що Михайло Панчишин, відомий під псевдонімом та позивним Пташкін, родом із міста Рудки на Львівщині, освіту він здобув у Львівському коледжі готельно-туристичного та ресторанного сервісу за професією кухар-кондитер. У 17-му році Михайло Панчишин взяв участь та переміг у проєкті «X-Factor». Ну а з початком повномасштабного вторгнення Росії Михайло Панчишин вступив спершу до лав тероборони, брав участь у звільненні Ірпеня, згодом воював під Махмутом. І під час бойових дій Михайло Панчишин отримав контузію, частково втратив слух і був комісований за станом здоров'я. Вітаємо нашого земляка, пишаємося і дуже сильно, що у фіналі «Голос України», як би хто не ставився до плюсів і до таких талантів шоу, українці обирають не тільки тих, хто добре співає, а обирають Збройні сили України.